Ольга Кураш показує, як постраждала її квартира під час руйнування будинку. Каже, в ніч з 5 на 6 березня змінився кут нахилу підлоги, тріщини стали ще більшими. Жінка розповідає, у її кімнаті стеля навесна, тому пошкодження видно не так сильно. Але від того не менш страшно. В моїй квартирі це не так наглядно, тому що потолки підвісні, і на даний момент пластик і гіпсокартон витримує вес упавшого рідного потолка. В сусідніх квартирах, де немає підвісних потолків, це все намного нагляднее. Ми не знаємо, до якого моменту гіпсовий потолок витримає цей вес. Люди бояться, що вночі будинок просто обвалиться. Деякі родини вже евакуювали з багатоповерхівки дітей та жінок. Чоловіки покидати домівку не наважуються, бо бояться крадіїв. Ми в одночасье лишили жилья, просто-напросто. От я сім'ю, допустим, свою вивіз, сьогодні ночував вдома, тому що боюсь, щоб мародери не розтащили квартиру. Під'їзд відкритий, все це в такому стані зараз знаходиться. Зараз у будинку працюють усі комунальні служби. Вони встановили у багатоповерхівці спеціальні розвантажувальні конструкції на сходових клітинах у третьому під'їзді. Частково вимкнули опалення. Проводяться роботи по укріпленню оконних перемичок над блоками, оконними блоками. Также мы сейчас меняем порядка 80 метров погонных трубопровода отопления. Делаем его теперь по наружу, для того, чтобы можно было его визуально осматривать в случае необходимости. Выполнены работы по устранению попадания талых вод и ливневых вод под фундамент здания. Також комунальники слідкують за маяками. Це спеціальні позначки, які були встановлені на тріщинах. Так, спеціалісти можуть фіксувати, чи продовжує рух будинок. Контролюють комунальники й те, чи сідає будівля надалі. У керуючій компанії кажуть, така ситуація склалась через порив труби. Труби мають великий знос, і в довершенні ко всьому вони знаходились під слоєм бетону в полах магазину. То є, в общем-то, нарушенням, тому що не було свободного доступу і невозможно було їх візуально осмотреть і зразу определить степень їх зношеності. Комунальники кажуть, зараз проведуть обстеження, візьмуться за ремонт у першому, другому та четвертому під'їздах, які постраждали менше. У третьому ж відновлювальні роботи почнуться тільки після того, як будинок стабілізується. Слідкувати за рухом багатоповерхівки будуть щонайменше місяць. Інна Гогой, Катерина Лук'янець, Юрій Поворознюк, телеканал Z.